Отак, друзі, не пустили мене, не пустили мене в порт, не пускають мене в стратегічний об'єкт. Коротше, паліво повне, повністю спалився, нічого не допомагає. От. Так що буду віддавати себе в руки правосуддя по всій строгості закону. Нехай мене покарає ця волосата рука пролетарського народу. Що там в них? Я як згадаю всю цю маячню, це якийсь капець. Так, ну, зараз там з'ясовують, що там знову не так в системі. Поки що я з вами. Повторюю, в порт мене не пустили з першої спроби. Таке вже бувало. Мені просто шкода часу, бо там я повинен забрати величезний, важкий екскаватор, який важить так, 73,5 тисячі паундів. Це скільки? Це буде, так, щоб не помилитися, 35 тонн. 35 тонн він важить. І я... О, ще одного не пустили. Я вже бачу. Вже паркується біля мене. От. І я, на жаль, я зараз, там вже треба пройти всі ці оформлення, всі ці діла. Знайти його, розщепитися, завести, зрозуміти, як він працює. Ви не розумієте. Треба зрозуміти, як він заводиться, як він працює. Він, скоріш за все, абсолютно новий. До речі, мені цікаво, чому Caterpillar техніка вся йде на східне узбережжя і повезує його вже клієнту, тобто ділеру, який його буде або продавати, або орендувати, в Каліфорнію. Що це означає? Це означає, що він явно не йде з Китаю, бо він би приходив в каліфорнійські порти. Він приходить в порт східного узбережжя. Що це означає? У мене підозра, що десь в Східній Європі зараз Caterpillar якийсь повідкривав заводи, і оце вони, слухайте, там вже і металу, скільки, 35 тонн екскаватор, ви можете собі уявити? Він абсолютно геть новий. Вони класні, вони на джойстиках такі. Ну, треба, ну, сідати і, ну, інструкцій немає, як їм користуватися. Треба самому сідати, розбиратися, як він заводиться, як він рухається, як там цю лапу підняти, опустити. Це все, ну, цікаво, цікаво. Мені подобається ця робота. Трошки треба, якби, розум включати іноді, спати постійно і просто передавати плітки та чутки. Не получається, що мені подобається. От, так що будемо зараз чекати, очікувати, що буде відбуватися. Давайте одразу втикну зарядочку, щоб телефон цей не балувався. Бачу, тут друга по нещастю, його теж не пустили, щось там не так. Ну, бувають збої в системі. То краще, їм краще, звісно, перестрахуватися, ніж запустити когось, якогось диверсанта. Правда, українське СБУ, вони не вчили, що існують диверсанти, існують саботажники. В них все одним словом іде цей провокатор. В них слово провокатор, от як більшовики навчили казати провокатор на будь-яку людину, яку треба якби очорнити перед суспільством, да? Це що відбувається? Дядько, ти в своєму розумі? Ні, ну технічно це можливо, звісно, да. Ну давай. З протилежного напрямку паркується під кутом. Це йому треба пройти кут 270 градусів. Ну, диви. З Одеси, мабуть, такий. Вправно шаландою. Цей шаланди повний кефалі, да? Чи як то? Це Костік з Одеси, ти диви. Викрутив якось. Я в шоці. Цей трак, це ці поліцейські в Штатах такі траки, боже, яке ж воно все ржаве, трейлер ржавий, трак ржавий, ну їздить якось. Це ж треба пройти інспекцію щорічну. Це ж на кожному вейстейшні його зупиняють, я думаю, повністю все перепровіряють, бо він, цей трак вже в музей треба, він ще їздить на ньому. Ну молодець, викрутився, ти бачиш. Як це він в порт заїжджає, але не йде через контроль, а паркується тут, я не розумію.
Якщо він зараз вискочить з кабіни і буде втікати, то я побіжу за ним, бо це означає, що він тут вибухівки привіз повний причеп. Люди вже везуть ескаватори якісь. Люди вже заробляють гроші. Я оце... Хотів сказати пупиську дрочую, але не буду казати. Чи сказав? Сказав? Ще один якийсь талановитий. А, це він сюди теж здаває назад, цим ескаватором збирається. Так, а що ж він аж на виїзд виїхав? Так, ладно. Розбереться. Бля, я один стояв, ти бачиш, скільки їх понаїжджало? Бля означає бляха-муха, да? Щоб не подумали знову, що я матюжусь і ще щось. Бляха-муха кажуть у вас? Чи ні, якось по-іншому кажуть. Я все одно, бачите, я ніяк культурно, я такий неадекват, ніяк не можу культурно якось навчитися казати некультурні речі. Некультурні речі треба вміти казати культурно. Наприклад, коли грабуєш країну, треба культурно себе поводити. Тоді ти поважаєш Україну. Вважається. Да? Ну, правильно я кажу? Якщо ти грабуєш країну, при цьому поводиш себе... Go fuck yourself. Understand? Розумієш? Не розумію. О. Коли ти грабуєш країну, при цьому дуже ввічливо по телебаченню виступаєш, то це означає, що ти країну поважаєш і народ, який живе в цій країні. Якщо ж ти країну не грабуєш, але при цьому ти можеш кинути трубку на крадуні, да, який тобі умови починає якісь ставити, да, як проводити там якийсь там... Він повинен цілувати в сраку Зеленського, що Зеленський взагалі був достатньо наївний, що погодився на будь-який дебат. Він його в сраку повинен цілувати. Замість цього він ще умови якісь там диктує. Hi, buddy. Western Star. Western Star, канадійський трак. Дуже такий міцний, такий, що як... Такий, що в дерево в'їдеш, дерева не буде, а він далі поїде. Ну, розумієте? Ти що, юшки об'ївся? Запам'ятаю, да. Класний вираз. От. Я так дивлюсь на весь цей сюрреалізм. Сюрреалізм цей. Ще якісь дебати. Які там дебати? Ну хіба що на стадіоні? Якесь там суспільне телебачення. В законі написано суспільне. Понапридумували якусь маячню. Маячню понапридумували. Аби закритися. А знаєте чому стадіон? Бо на стадіоні, як люди заспівають ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Уявляєте? Люди почали співати ла-ла-ла-ла на адресу Пороха. Уявляєте, що це буде? А в студії, там же всі журналісти на цирлах перед тобою ходять, ти же президент, вони там всі ой-ой-ой, Петро Олексійович, ой ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня. Ми не раби, раби не ми, ні, це не кайдани в нас звенять, а золоті цепочки, да. Пу. Ну давайте, ладно, відкриємо. Фейсбук, да почитаємо, що тут пишеться. Львівська міська організація добровольчого руху ОУН. Заява добровольчого руху ОУН з приводу загроз для України. Час війни з російським окупантом. Далі я не можу бачити, треба натискати. Натискати, чи вже зрозуміло, про що там буде написано. Час війни з російським окупантом. Шановні, Львівська міська організація добровольчого руху ОУН. Мене до вас запитання дебільного, тупого, неадекватного американського громадянина. Яка у вас війна з російським окупантом, якщо ви з Росією не порвали дипломатичних відносин? У вас є запитання до українського уряду чи ні з цього приводу? Якщо є, чому ви їх не постите в Фейсбуці? Чому ви постите зараз заяву з приводу загроз? 5 років нема ніякої війни.
Чому? Тому що посол України в Росії працює в штатному режимі. Якщо є війна, розриваються дипломатичні відносини, відкликаються всі посли та консули. Купа консульств, Екатеринбург, Владивосток, українське консульство відкрите, будь ласка, приходь, принось рублі, відкривай там документи якісь, роби довіреності, все, що тобі треба, весь пакет послуг, все працює. Я не розумію, чи у вас окрема якась там тема, чи що, що відбувається? Тому не треба мені розказувати про війну. Якщо відбувається війна, треба зробити наступні дії. Це керівництво, конкретно Порошенко та міністр закордонних справ, випускник російського, здається, Інституту міжнародних відносин, де вербували всіх старшокурсників КДБ в часи Радянського Союзу. Ці дві людини, які відповідають за зовнішню політику, я щось плутаю. Я погано знаю Конституцію України, я погано знаю Конституцію, тобто закони України. Якщо я не плутаю, I stand corrected, якщо хтось хоче мене поправити. Президент країни та номінація його, яка називається посада міністра закордонних справ, очільник Міністерства закордонних справ, відповідають за міжнародну політику. Якого, вибачаюсь, члена Лисого, дипломатичні відносини з країною-агресором не розірвані. Тоді це означає на міжнародному театрі політичних дій і подій. Це означає, що ви його агресором не визнаєте. А що ви там лячкаєте, це нікого не цікавить. Всі дивляться на дії. Коли Аерофлот продовжує курсувати Шереметьєво-Борисполь, то це ви не визнаєте цю країну агресором. Ну, так це бачать тупі американці. Я розумію, що ви розумні українці, Львівська міська організація добровольчого руху ОУН. А ми тупі американці. Ми раби завжди були, продовжуємо бути рабами. Мій син пішов в рабство, морську піхоту Сполучених Штатів і захищав наш рабський устрій. А ви вільні козаки, я знаю. Ви дуже вільні, саме вільні на світі. І вас дуже турбує загрози для України. У мене тупого рабського американця питання, яким чином у вас відбуваються дипломатичні відносини з Росією зараз на самому безпосередньому рівні. Або, ну, це вже в Україні так кажуть, а не в Америці, да? Або труси вдягніть, або хрестик зніміть, або щось зробіть, я так думаю, да? Ну, давайте я відкрию, я вже знаю, про що тут буде писатися. Ти бачиш, як у нас всі почали перейматися безпекою України. А не розривати дипломатичні відносини з агресором – це небезпека, ні? О, і мене викинуло в якусь маячню, взагалі, це, не, красавці, в якийсь спам. Якийсь спам, якусь, натискаємо другий раз. Ти бачиш, не забуваємо ще грошики заробляти, да? Ще рекламка якась проходить. З приводу загроз для України як воюючої держави в період так званої зміни еліт. Часи війни з російським окупантом, що триває вже понад 5 років, забрала життя більше 10 тисяч найкращих синів і доньок країни, маємо посилену загрозу послаблення держави внаслідок боротьби двох олігархічних кланів за владу. Я так, дайте я зрозумію взагалі всіх цих націоналістів і патріотів. Тобто, якщо в країні йде політична боротьба за владу, дайте я згадаю, які країни мають таку політичну боротьбу. Фінляндія, Швеція, Норвегія, Франція, Чехія, Угорщина. Ні, в Угорщині цей Корбан, блін, який Корбан, як його там? Ну ви поняли, хто? Він там трошки під себе підмяв. Там політичної боротьби якби такої нема. Сполучені Штати, запекліша політична боротьба. Німеччина, запекліша політична боротьба. Меркель хочуть, ну, щоб люди не хочуть вже Меркель бачити. Великобританія, запекліша політична боротьба. Так, країни, де нема політичної боротьби запеклої. Росія, Путін, величні всіх великих. Південна Корея,
Ніякої політичної боротьби немає бути не може. В Китаї немає ніякої політичної боротьби. Так от, націоналісти у нас дуже озадачені тим, що в Україні відбуваються такі ж самі процеси, як в США, Німеччині, Швеції, Данії, Норвегії, всіх розвинутих країнах, а повинно бути спокійство і порядок, як в Північній Кореї або в Росії, наприклад, да? Щоб не було боротьби, бо це у нас загроза. Оце вони собі таке придумали. Оце такі у нас націоналісти. Кугути репані, вибачаюсь. Ну, таке діло. Так, да, Північна Корея. Я сказав Південна, я постійно їх плутаю. Південна Корея, Північна – це небо і земля. Я думаю, це, ну, хто не знає. До речі, дивився передачу CNN про Північну Корею. Там є один журналіст, якому дозволяється час від часу посіщати Корею Північну. Звісно, там його водять, все показують. Деякі моменти взагалі знімати не можна. Ось нещодавно його дозволили, після того, як ця ракетна криза почалася. Все це. І йому дозволили навіть побувати там, де запускають ці ракети, деяких людей навіть щось питати. І знаєте, на що я звернув увагу? Що журналіст був в шоці, що люди борються з голодом за допомогою городів. Городи там, в Північній Кореї, у всіх є. Там всі щось вирощують, щоб, ну, було щось жерти. Яку країну мені це нагадує? Яка це ще інша країна? Бо я пам'ятаю, я приїхав, я так сміявся. Ну, я якось ще розумів, там, в Радянському Союзі. А зараз я приїхав і побачив, що люди кудись збираються, да, на якусь картоплю. Щось треба їхати, десь саджати картоплю. Мене не буде там в травні, бо треба саджати картоплю. А потім цю картоплю треба збирати. Я так дивлюсь на це все. Я вже настільки звик, що ти поїхав в магазин на БМВ і поклав, ну, 5 кіло, 15 кіло, скільки тобі треба картоплі, хоч там, ну, закидай весь багажник цією картоплею, в супермаркеті ти взяв, чистенька вже, помита, все відібрано, викупано десь воно там. Ну, я бачу, як це робиться, це машина така величезна, робить все, миє прямо на місці, все, і розфасовано по таким сіточкам, торбочкам, і це набираєш, скільки тобі треба, платиш за це копійки буквально, і все, і якщо тобі треба картоплі, ти поїхав і взяв свіжу картоплю. От яку країну мені ця Північна Корея нагадує? В якій ще країні люди? Тільки не треба мені розказувати, як ви близько до землі, як ви це любите. Бо я бачив, як там вкалують на ці картоплі, то ну його нафіг. Я краще в PlayStation пограю. Ну я така людина, мене це кумарило з дитинства, з юнацтва, постійно те, що кудись треба їхати, якась картопля. Боже, як мене ломало. Я пам'ятаю, я відкупався. Коли я був молодим вже юнаком, і в мене вже з'явилися якісь гроші, я трошки крутився, я трошки там те, поїду в Німеччину, зароблю. Я кожного разу те ще казав, давайте я вам, кажу, тьотя Ніна, давайте я вам дам гроші, підіть купіть цю картоплю. Ну не примушуйте мене їхати в якесь село і колупатися в землі цією лопатами. Ну не можу я це робити. І от, пройшли роки, і я дивлюсь репортаж про Північну Корею. У котрих в 90-х роках, коли Радянський Союз розвалився і Росія в повному багні там сиділа, і в Україні купони торбами носили, да? Криза яка була, вони голодали, в них був фемін, голодомор, якщо хто не знає. В Кореї Північній був голодомор. Вмерло декілька сотень тисяч людей. В Корею направляли рис, картоплю, їжу, Америка направляла. Вони брали торби, розрізали, вдягали інші торби, щоб не було, не дай Боже, USA, бо там було USAID написано, Америка було написано. А вони розказують всім там, що американці вбили, прийшли багато кореянців, це самий головний наш ворог. Американці усіх мають загострені довгі носи, хто не знає. Кореї, спитайте будь-якого північного корейця, американця повинен бути загострений довгий ніс, і всіх такими малюють. Там купа цього, наглядної агітації. Всім газети, да, всі ці діла. І от 21 сторіччя. І я подивився
як цього журналіста запрошують і показують, ось у нас обід такий, ну одна капуста якась, я не знаю, одна трава, щось там, якісь жуки замотані, це в них розкошне, вважається. Бо інші там, ну, напівголодно живуть ці люди нещасні в цьому режимі. А це така образово-показательна сім'я. І я як подивився, думаю, що він той американець там наївся. Нам м'ясо треба. Ну, американці, ми м'ясо любимо. Українці теж без м'яса, ну, скільки я пам'ятаю, не можуть. А там одна ботва якась. І оце цю ботву під таким соусом там замотана, перемотана, порізана. Оце він бідний сидить їсть. І це образово-показательна сім'я, і вони його виводять на заднє подвір'я і показують ці грядки. І що от, да, у нас зараз хороше життя, у нас це все росте і все таке. І я так дивлюсь на це. І тут мене торкає, бо я згадую, яка ще країна городами виживає. Виживає городами. Яка ще країна. І нашим, і вашим. Читаємо. Громадські активісти, націоналісти, добровольці української визвольної війни, які є основою добровольчого руху ОУН. Це хто? Це пана, як його? Ну як його? О, Господи. Коханівського. Це пана Коханівського рух, чи що? Добровольчий рух ОУН. Мабуть, да. Це цей, який націократія. Скрипиним, да, то інтерв'ю, то легендарна демонстрація невигластва українського націоналізму сьогоднішнього. Це капець який. І ці люди навіть це не розуміють і не збираються нічого з цього приводу робити. Ну, може 1.8% голосів, може змусять когось почухати трошки репу, щось, ну, подумати. Бо, ну, це не націоналізм. Націоналістичні партії інших країн, ну, вибачте мене, там нема 1.8%. Там третина в парламенті, майже в кожній країні. Швейцарії. Якась там People Party, щось таке. Ну, націоналістична права. Вибачте, третина місць в парламенті. Що вони собі думають, я не знаю. Ну, добре. То товариші Коханівського пишуть наступне. Закріпити перемогу останньої революції було вкрай важко в умовах війни на сході України, чим скористувався нинішній режим, продовжуючи грабувати країну та нищити націоналістичний рух як серце спротиву. Ага, тобто визнають, що грабує і нищить націоналістичний рух. Так, і що ми з цього приводу будемо робити? Чи будемо ми з цього приводу братися за можливість це поміняти, як мінімум, бо вони так вкоренилися і... Ну, я поняв, що націоналістам дуже заважає війна. От не було б війни, націоналісти взяли б і навели порядок в країні, і ніхто б вже нікого не грабував, да? Всіх суддів, прокурорів, поліцейських, всіх, хто порушував закон, да? Призвели б до вироків, да, і покарали. Ну-ну. А тут війна завадила. Дуже сильна війна. Танкові дивізії вже оточили там Харків, і це заважає нашим націоналістам навести порядок. Я розумію, з розумінням до цього відношу. Станом на сьогодні перед нами стоять нові виклики, адже ми не знаємо, як будуть розгортатися події у випадку обрання нового президента. Перед вами, шановні панові націоналісти Львовського цього ОУН, стоять ще старі виклики. Ви ще старими викликами не розібралися? Ви вже починаєте нам розказувати про нові виклики. Ви старими викликами розібралися? З режимом, який нищить націоналістичний рух, за вашими словами, ви розібралися? План дій якийсь ви придумали? Що ви будете з цим робити? Які нові виклики? Ви старими розберіться спочатку. Ви знаєте, що таке послідовність? Чули колись? Логіка, послідовність. Я так дивлюсь на це все. Коротше, в керівництво пішли голови колгоспів і радгоспів, да? А в націоналізм пішли прораби. Бо все, що вони, все, про що вони кажуть, одна більшовицька якась маячня. Тільки там вона такого вигляду, там такого. Керуючись декалогом українського націоналіста,
Там написано, до речі, життя віддати. Власними принципами. От цим погоджуюсь. Принципи у вас. Вони крадуть, але. Мене коробить від того, що вони крадуть, але проголосую за них. От ці принципи я вже начитався. Та обов'язком перед великими лицарями минулого. Перед Шухевичем, да, у вас обов'язки, да, що крадуни зараз сидять, розбазарюють військовий бюджет, і нічого ніхто не робить з цього приводу. Та прийдешним поколінням залишаємо за собою право розпочати боротьбу. А, ви тільки розпочинати будете? А, так ви заявляєте, що у вас є право щось розпочати. У вас це право ніхто не забирав, у вас завжди є право. У вас це право було 2 роки тому. 2 роки тому американські журналісти розповсюдили інформацію про крадіжки широкомасштабні в військовій сфері «Укрборонпром» за грифом державної таємниці. Конкретно написали американські журналісти про те, що пограбунок української нації тепер перенісся з енергетичного сектора в сектор, де ніхто не може зробити аудит. Тобто повинно бути все закрите державною таємницею. Ви нічого тоді не розпочинали? Коли росіяни... Добре, все, я зрозумів. Український уряд не можна критикувати, бо йде війна. Ми з ним not happy, але нічого не можемо зробити, бо йде війна. Добре, йде війна. Країна-агресор для покращення логістики на окупованій території, однією з котрих є Крим, будує міст. Що робили з такими мостами лицарі, великі з великої букви, лицарі з великої букви, минуло, не знаєте? Вам показати це рушний документ за 1946 рік, коли вони взірвали міст і повний ешелон червоноармійців пішов під откос, не вижив ніхто. Ось що робили великі лицарі, ви з великої букви все пишете, минуло. Що зробили з цим мостом ви? Агресор побудував мост, який покращує логістику на окупованій території. Що ви з ним зробили? Великі нащадки лицарів великих минулого. Пояснюю. Один з американських журналістів сказав, цей міст Україна, якщо себе поважає, повинна розбомбити з повітря. Підлетіти, коли машин там вранці, вночі, коли поменше машин, щоб бажано ніхто не постраждав. Випустити 2-3-5 ракет потужних, під крилами, які існують в літаку, і зруйнувати цей міст. Наприклад, ту половину, яка по західну сторону Керченської протоки, тому що це є територіальні води України, це є територія України. І Україна повинна продемонструвати, що вони хазяїва на своїй землі. Зрозуміло, що уряд, який це не зробив, критикувати ми не можемо, бо йде війна. Панове ОУН Львівської організації, у вас там дуже далеко до того моста, ви доїхати туди не можете, чи що відбувається? Ну, великі лицарі минулого, яким чином зривали мости в 46-му році, в мене документ ЦРУ є, взірвали повністю мост, повністю ешелон, набитий військами НКВС та червоноармійцями, повністю, загинули всі, не вижив ніхто. Оце я розумію лицарі минулого. Ви, шановні, згадуєте про лицарі минулого, згадуєте про 10 тисяч загиблих під час війни, якої чомусь не оголошено. Ви щось зробили з цим мостом чи ні? Ну ви готові розпочинати нову боротьбу? Шановні, ви стару ще не розпочали. Ви вже починаєте розпочати, да, бля, слово блудство якесь. Тільки не кажи, що я не поважаю ту нещасну маленьку групку людей, які називаються батальйон ОУН і воювали за незалежність України. Не кажіть тільки цього. Будь ласка, не мішайте це в одну кучу. Це не одне і те ж. Я їх дуже сильно поважаю. Я ставлю навіть питання на наступний конгрес, щоб визнати, як мінімум, першим національним українським конгресом легітимність цього збройного формування. Тому що уряд України вас легітимними по сьогодні не визнав. Ви для них банда озброєних людей, яку можна звинуватити в чому завгодно. Да? Всіх можна
покарати, посадити, бо війни нема. Бо вас судять всіх і закривають по законам мирного часу. А в мирний час ви не маєте брати зброю без дозволу військомату, або не будучи в лавах Національної гвардії або Національної поліції. Залишаємо за собою право розпочати боротьбу всіма можливими методами щодо протидії російському реваншу у випадку загроз існування української держави. Збройну боротьбу на всій території України. Слава нації! Добре! Героям слава! Смерть ворогам! Залишайте за собою право по всій території. Ви, якщо по тій території нічого не зробили, то будемо сподіватися, що по всій території у вас уже точно вийде. І коли буде от відбуватися такий реванш, от тоді ви вже почнете щось робити. Тому що, ну, як я бачу, до цього, ну, результати кажуть поки що самі за себе. От такі у нас заяви. І вашим, і нашим трошки, да? Бо вже трон захитався, вже сильно за Порошенка не потопиш, потім вже не відмиєшся, то треба якось... О, що це таке? А, це я? Лайф. Ти бачиш, мене показує. Так. Чи не отримав вже Порошенка гарантії безпеки? Ну, починаються всі наші ці теорії, конспірації. Насторожує те, що надто вже легко Петро Порошенко віддає владу. Ні, він легко її не віддає. Вибір без ілюзії або жалю, другий людина пише. У мене немає ніяких ілюзій щодо Зеленського як політика і президента. Це поки лише гострий народний інструмент боротьби українських виборців проти жабдівного, брехливого і цинічного президента, олігарха Порошенка, який витратив весь час не на реформи і добробут народу, а на особисте збагачення і створення піраміди елітної корупції в Україні. Зеленський, напевно, не зробить вас щасливими, але він позбавить вас від загрози національній безпеці колишнього президента Порошенка, який за 5 років непомірно сконцентрував у своїх руках величезну владу, власність і маніпулює народом, як хоче. Так. Льоша Мочанов пише, Україна готується допомагати Франції у відновленні Нотр-Дам-де-Парі. Ой, я, бля, не можу, бля. Ой, я не можу. Міністр культури Євген Нищук. Від себе хочу наголосити, що ми, Україна, Міністерство культури, не зрозуміло, що готові максимально. Льоша дуже чітко помітив. Я не буду розгортати, бо у Льоші дуже довгі ці як пости. Ви собі допоможіть, барани. Подивіться на ті замки в Західній Україні, які потребують якоїсь реконструкції. Подивіться. Я мовчу про шляхи. Ви Нотр-Дам будете ви допомагати відновлювати. Бляха. Все, птічку поставили, відмітились. Все, все. Вас... Ні-ні. Вже ніхто, вже всі забули, що Березовець ваш сраний сказав, як ви обісрали. І Зеленського, і Францію, і весь здоровий глузд. Тепер ви вже будете допомагати. Будь ласка. Чіпі Дейл, цей. Зоряний шкіряк, літак. Тільки заправте, щоб там не заглозити. Відправляйте. Там у вас же є цей супермен. Зорян, вибач, ну не втримався. Не втримався. Я не можу. Будете, да, допомагати Нотр-Дам. Да вас туди підпускати не може на гарматний постріл. Порошенко, виступаючи перед журналістами сьогодні на громадському ТВ, стверджує, що 30%, що проголосували за Зеленського, це всі запроданці, які дивляться в сторону Путіна. Ага. І це він так вирішив, це ще раз підтверджує, що люди для нього сміття. Під час спілкування з журналістами в нього звучали «я» і «мною» 26 разів. Він навіть не може уявити, що такий ангел в лапках, як він, може бути брехуном, чорним піарщиком, просто тим, кого народ просто ненавидить.
Його прихильники, особливо в Фейсбуці, крім Лошара і в бан, більш інтелектом не дивують. До речі, оця Леся, як її там прізвище, знову забув. Я просто не тримаю цих людей, їх стільки багато, що я не можу втримати їх в голові. Ну що журналістка, да, що 4 роки вона журналістською діяльністю не займалася. Я взагалі хотів розвернути питання, яка журналістика в Україні? В Україні існує журналістика, серйозно? Це ви називаєте журналістикою? Ну ладно, це тема окремого етеру. І знаєте, що мене спонукало взагалі щось казати на цю тему? Бо там прийшли люди, які справді, може, не вміють казати так, як вмію казати я. Ну, може, вони прочитали менше книжок в своєму житті. І цих людей в коментах, там така травля на них, і кажуть, от бачите, оцих, які за Зеленського, це весь їх інтелектуальний рівень. І я, мене це трошки зачепило, я хотів їм продемонструвати, що існує різний інтелектуальний рівень, да? І ви можете зі мною, в кого є бажання, там, поблищати своїм інтелектуальним рівнем. Я ж, ну що ж, я ж простий водій, вам взагалі боятися нема чого. Повторюю, я запрошую в ЕТР, будь-кого, хто хоче блиснути своїм інтелектуальним рівнем, розказати мені, який хороший Порошенко, як виправдано його президентство ще на 5 років. І взагалі, як, що таке війна, що таке перемога в війні, як вона добувається, які заходи для цього треба робити. Я хочу, щоб хтось блиснув своїм інтелектуальним рівнем. Бо, на жаль, там люди, які приходять і намагаються зупинити цей шабаш, бо по-іншому це не називеш. Це вже, ну я ж кажу, це вже агонія перед смертю всіх цих порохоботів. На жаль, ці люди не знаходять, мало таких, що знаходять якби достатньо бекграунду для потрібних аргументів. А я от запрошую, я, слухайте, ну ви ж не можете сказати, Ташбаєв, та ні, з Ташбаєвим я не буду сперечатися, це ж професор якогось там Гарвардського університету, да, там, чи світило якийсь світовий. Я звичайний водій. Цей, як ви кажете, воділа. Я звичайний воділа. Ви ж мені кажете, крути баранку і дивись на дорогу. Я тупий. Я цей Гайко Крут один написав. Він думав, що він мене цим, ну, принизити якось повинен. Я воділа і Гайко Крут. Ви мене заб'єте, як мамонта, своєю інтелектуальною, якби, спроможністю. Чого ви боїтеся так в ЕТР вийти, я не розумію? Угу. Петро Олексійович, ви ще в телекомпанії «Умань» не дебатували. Гукайте Зеленського. Так, бачу, конструктивні тут вирішення питань в Українській національній армії. Це мені подобається. Хтось знімає аватарку руху, залишаються люди на своїх позиціях, але люди спілкуються якось спокійно вирішують ці питання. Ну, процес іде. Да, дуже велика кількість підтримщиків Порошенка на стадіоні. Це восьмушка. Отак порахувати секції. Я не знаю, скільки там секцій. Це, коротше, раз, два повністю, 3-4 більше половини, 5 більше половини і 6 менше половини. Тобто у середньому це скільки? 4 секції зібралися, так? Да? А скільки секцій на НСК Олімпійський? До речі, підіть хтось подивіться, скільки секцій оцих секцій на НСК Олімпійський? Бо зібралося отак от я, от подивитися, щоб повністю заповнити, 4 зібралося. Німеччина, Америка, Ізраїль відмовили Петру Порошенку у виїзді на проживання. А Іспанія? Іспанія не тільки відмовила, але й відкрила кримінальну справу щодо несплати податку при придбанні нерухомості. Ну, не знаю, звідки ця інформація, але людина, яка це пише, мешканець Канади, якщо я не помиляюсь. Тому цікаво, да, побачити джерело. От хтось написав, Валентин Антонєвський написав,
ну, тролінг іде Зеленського, да? Якщо комусь треба вилікувати зуб, звертайтесь. Я ніколи цього не робив. Отже, я поза системою. Корупції теж не помічений. Спосіб лікування ми обговоримо публічно на моїй сторінці в Фейсбуці і вирішимо голосуванням. Пан Андрій Сігляник відповідає. Зніміть свої шори. Ваші пропагандисти ведуть, а ви і ведетесь. Лікар – професія. На лікаря треба вчитися 6 років. Плюс інтернатура. Ну, в Америці треба на лікаря вчитися 10 років плюс інтернатура. Посада президента виборна. Це не професія. На цю засаду ніде не вче. Розумієте? Елементарно розумна людина одразу все це зруйнувала в секунду, да? Секунду. Чому? Тому що це псевдологіка. Тому що це вже притягування за вуха. Це притягування за вуха, що ой, президент і лікар, да, йде порівняння. А їх порівнювати не можна. Бо є гетьман, да? Є гетьман, а є фельдшер. Фельдшер, ну хтось же був, ну хтось там, ну я не знаю, щось робив там на Запоріжжі, да, коли козак був поранений. Були ж якісь люди, я не знаю, там. Друзі, вибачаюсь, знову зробили реєстрацію, і для того, щоб апдейтилося в порту, ще треба 30 хвилин. Воно апдейтається nationwide, тобто по всій країні, і через 30 хвилин можна намагатися знову йти на прорив, як то кажуть, да? От. Скільки? 80 секторів? Ну, сектори, ви поняли, такі вертикальні, да? 70 тисяч 50 розділених на 80 секторів місць. Ну, я не думаю, що то той вертикальний сектор, що їх там 80 вміщається. Чи вміщається? Ну, коротше, 4 сектори зайняли прихильники Порошенка, які прийшли туди. Юрій Хорт, вітаю. Підтримував тебе. Навіть відео робив, відео звернення до Порошенка. Я був такий наївний, що я ще звертався до цього покидька, щоб тебе випустили. За те, що з тебе вирішили зробити приклад того, що буде з тим, хто буде рвати там портрети Порошенка чи ще щось. Я сподіваюсь, що в тебе вистачає зараз здорового глузду, щоб, ну, не зробити якийсь поворот на 180% і не почати тупити за Порошенка. Тому що я, чесно кажучи, тоді я буду відчувати, що, ну, ти мені якби нічим не зобов'язаний, але я буду відчувати, що ти мене зрадив. Ну, в мене буде таке відчуття. Ну, добре. Отже, давайте далі проглядати. Да, вітаю, Юра, вітаю. Радий, що ти на свободі. Зараз наших двох хлопців зробили те ж саме, що з тобою, розумієш? Абсолютно та ж сама ситуація. Абсолютно та ж сама ситуація. Соня, вітаю. Тримайся. Ми з тобою, ми з Юрієм. Юра і Олег Сидоров тримаються мужньо, тримаються гідно. Далі, цей Біла Балаклава, цей Євген Моренець. Ну, я хочу всім пояснити, я деякі вже, якби, пояснення отримав. Не хворий на голову. Ну, слава Богу, Юра, слава Богу. Бо, я кажу, є люди, які ходили, це як його, Резніченко Сергій, здається. Я не знаю, хто такий. Я знаю Діму Резніченка і Віку Резніченко. Пам'ятаєш таких, да? Я думаю, що ти їх знаєш. От. А це Сергій Резніченко. І його люди питають прямо на сторінці. Сергій, ви ж рік тому ходили в цих, ну, Саакашвілі, у цих всіх масовках за імпічмент Порошенка. Яким чином ви зараз кажете, що треба йти і за нього голосувати? І що я хотів сказати, так, Резніченко, вже забув. От. Юра Заболотній і Олег Сидоров. Хлопці тримаються, хлопці абсолютно ні в чому не повинні. Ніяких ніколи там розмов чи підготувань якоїсь там захоплення влади. Ну це просто смішно. Ви розумієте, що це, якби це робилося на такому інтелектуальному рівні, на такому рівні конспірації, що розказувати про те, що прийшли на домівку людини і познаходили там самоходну артилерійську установку і ці гранатомети, все. Ну це просто смішно, розумієте? Про Балаклаву казав, да. Так от, я деякі вже пояснення отримав, і те, що здається, що там дуже такі дружні стосунки,
здавалося, в скляному цьому будці, коли вони на суді всі були, там між Балаклавою і Юрієм, це не відповідає дійсності. Насправді це Євген Моринець дуже так по-дружньому, там і руку класти, там і там ці пальці, і таке все. Дуже сильно вдавав, що вони якби з однієї групи. Вони не з однієї групи. Ми це повторювали і повторюємо, що і я вважаю, що Євген Моринець відпрацював. Свою роль він зробив для того, щоб наших хлопців, до яких не можна було ні до чого зачепитися або дочепитися, всі ці обшуки, всі ці дії були впроваджені в рамках, повторюю, і про це кажуть документи, кримінального провадження проти так званої білої балаклави, де він конкретно в прямому етері, да, там, з Михайловської площі і до звернення до цього конкретно порушив закон України, конкретно 109 статтю, де він призвав до конкретних дій, тобто штурму державних установ. Цього по закону України робити не можна. І от це якби доказувати не треба, це на відео є, і вже до цього вже причепили наших хлопців, які дуже акуратно дивилися за тим, що казати, як казати. І Женя Моринець сьогодні у нас вже на свободі, відпочиває. А хлопців тримають і продовжили ще на 2 місяці. Ну, казати прокурорам та слідчим, що робіть те, що ви мусите робити, я думаю, не повинен. Там вони кажуть про якісь погрози, начебто під час виконання їми службових обов'язків. Погроз ніяких немає. Я взагалі не звик погрожувати, я звик обіцяти. Ну, це в мене таке персональне. Це перше. По-друге, так, мене відволікли, що там Моринець назвав інформаційний вісник на балаболами, ваша думка. Повторюю, я впевнений в тому, що пан Євген Моринець є, скажімо так, тетушкою режиму. Наша розвідка доклала мені, що з Google Cache, де 90 днів тримається вся інформація, навіть сайтів, які видаляються, знаєте, сторінки. Деякі люди потрапляють, наприклад, в скандал і видаляють свою сторінку в соціальній мережі. Google Cache, воно ще 90 днів там сидить. Нічого немає. У людини немає минулого. Єдина фоточка, де він красивенький, стоїть в вишиванці, яка обійшла Фейсбук, пам'ятаєте, і на Фейсбуці казали, подивіться на цього хлопця, він справжній патріот, як ця влада, туди-сюди. А ця фоточка з часу, коли проходили вибори в Київську міськраду. У нас пан Євген Моринець балотувався. І мене починають люди, кому я це кажу, починають питати, а від кого? Дуже влучне запитання, друзі. А від кого? А нічого нема. А все почищено. Навіть в кеші нема. Ви знаєте, що це означає? Давайте я в кого там, хто не може роздуплитися, я вам просто пояснюю, що це означає. Це означає, що на пана Моринця знищували будь-яку інформацію, яка є в інтернеті, як мінімум за 90 днів до моменту, коли наша розвідка почала копати, що це за людина. А вона почала копати більше його першого відеозвернення, яке він розмістив на українському ресурсі, який СБУ повністю контролює, наприклад, розумієте, да? У нас виникли, ну, якісь сумніви. Я дав розпорядження все про цю людину дізнатися. Все знищено. У людини, звичайного пересічного патріота, на інтернеті нема ніякого минулого. Знайшли єдине, що, ну, все знищити неможливо, щось можна забути, і забули знищити пару його коментів і відповідь там дівчини, яка казала, ой, ти такий став накачаний, там якийсь біцепси накачав, в російському форумі геймерів, які грають в ігру Fight Club, бойцовський клуб по-російськи, і там він, тобто цим він увлікався, може грав цю ігру, і на цьому форумі він тусувався, і там він спілкувався. Там теж все почищено, но окремі там пару сентенцій забули, не знайшли, і вони там залишилися. Це єдине, що знайшли. Тобто розказуєте мені, що це звичайний, наївний український патріот, хлопець такий, який вийшов і сказав всю правду, і все, що люди думають, і закликав, і хотів об'єднати, мені не треба. Вибачте, коли мені це втюхують, це цим ображають мій інтелектуальний рівень. Я знаюся трошки краще за це. Добре?
Мені це розказувати не треба. Я впевнений в тому, що ця людина відпрацьовувала. Причини, чому вона відпрацьовувала, знає вона сама та люди, які з нею працювали. Чи він завжди таким був, чи він щось таке витворив, за що йому сказали. Або на 10 років підеш, або ось в цирк цей пограєш. З площі ми допоможемо тобі піти, Михайловський, ці. Що і сталося. Посидиш там місяць-два максимум, і все. І ось тобі договір, ось бумаги, все спишемо, все забудемо. Так вони працюють. А ви думаєте, яким чином стільки так званих цих сексотів, да, курок? І все. І зараз він починає закидувати. Він очікує якоїсь моєї реакції. Він, ну, очікує, він продовжує працювати. Я не думаю, що він off-hook вже. Він, наприклад, нещодавно мені доклали, щоб він заявив, щоб я був обережний відносно своїх висловів на адресу СБУ і прокурорів. Тиць-пиздець. А тобі яка справа, да? Ти ж український патріот. Ти навпаки до моїх висловів повинен приєднуватися, ні? Ну, за твоєю логікою. Ти ж хотів, щоб до твоїх закликів штурмувати Лук'янівське СІЗО хтось приєднався, да? І тим самим, ну, підписався під статтю. То яким чином ти мене критикуєш за це? Здається, да? Тобто він очікує, що я зараз не стримаюсь. Всі знають, Ташбаєв неадекват, Ташбаєв емоційний. Зараз він щось наговорить і нарешті наговорить так, щоб можна вже було, може, і справді піти до ФБР і показати, дивіться, у вас тут такий терорист прямо. І все таке інше. Ні, цього нічого не вийде, бо я все знаю. На 10 кроків ваших наперед, кугуцьких, я, для мене це, ну, ви для мене як відкрита книга, ну, для першого класу, а я, вибачте, 10-й вже закінчив, розумієте? Тому всі ці ваші маневри, оці СБУшні, ви настільки, вибачте, кугути репані, ви настільки тупі, ви настільки елементарних речей не знаєте, навіть тих, які пов'язані з вашою службою, що мені соромно. Мені за країну соромно. І мені шкода тих адекватних, як СБУшників, так і мусорів, які не є мусорами, які є поліцейськими, яких ви тримаєте заручниками в вашому цьому гнилому болоті. Гниле болото показух, гниле болото службових фальсифікацій і всього цього іншого. Ми цих людей, сподіваюсь, визволимо. І побудуємо справжні органи безпеки держави, а не ту маячню, яку ви розбудували. Бо ви воюєте з нещасними селянами. Розумієте? Оце проти нещасного, беззбройного українського пересічного громадянина ви герої. А тільки йде справжня загроза, ви обсираєтесь, розбігаєтесь, вас вже не видно, вже нічого ви не контролюєте, нічого ви зробити не можете, вже нікого з вас нема, а половина з вас взагалі на сторону супротивника переходить, коли припікає. Та й все. Так про що казати? Про що казати? Прийшли до бунчужного другого легіону з обшуком, стоїть товариш подполковник, як до нього звертаються там всі, і починає розказувати, що Голодомору в Україні не було. Що це все насправді агітація і пропаганда. А Голодомор був в Сполучених Штатах в 30-х роках. Там вимерло багато мільйонів людей, а в Україні це все фабрикація, фальсифікація цього не було. Угу. Це подполковник служби безпеки України. Оце розказує. То що, про що казати? Так що з Євгеном Оринцем все понятно. І що він там розказує, що він там закидує, ну, на це треба просто не реагувати. А потім ми з цим молодим хлопцем будемо мати розмову. Я сподіваюся, більш якийсь такий безпосередній обстановці. Я сподіваюся на його повну кооперацію під час цієї розмови. Я сподіваюся, що він розкаже всю правду. Що відбувалося, чому так відбувалося. Я впевнений, що всі точки над цими «і» ми обов'язково розставимо. А пановам слідчим та пані прокурори, прокурорші, які цей етер обов'язково понесуть там на лінгвістичну експертизу, там якісь там ще якісь там свої двіжняки дитячі оці радянські будуть робити. Дивіться, коли ви заявляєте, що вам хтось погрожує під час виконання службових обов'язків, що повинно бути дуже тяжким злочином по українським законам, то я можу легко дуже доказати, що, по-перше, вам ніхто не погрожує, по-друге, ви обов'язки свої не виконуєте. Тому формулювання «під час виконання службових обов'язків» до вас, вона не має ніякого відношення. Бо ви в кримінальній змові зараз, у вас конспіранці,
яке є важким злочином за американськими і іншими міжнародними законами. Ви в змові злочинні зараз дієте. Ваші дії, ви одного не розумієте, що коли йде нормальний процес, то у вас різнобій повинен бути. Кожен слідчий тягне свою лінію, прокурор трошки іншу лінію, то іншу. А ви всі як камерний оркестр там цієї тромбона з флейтою зараз хуярите, бля. Мені вже похуй, якщо комусь не подобається моя мати. Несіть це. Say a command. Oh, you don't like it too, huh? Несіть це в лінгвістичну експертизу. То ви все це хуярите, блядь, як цей камерний, блядь, оркестр на українському телебаченні зразку 1992 року, блядь. Коли не було, що показувати по телебаченню, бо нічого не було. І не треба нікому розказувати при виконанні службових обов'язків. Ви зараз робите кримінал, саме справжній. Ви людей, які я... чітко і точно знаю, ніколи не планували ніяких державних, блядь, переворотів, блядь, чи що, чим ви там лякаєте суспільство. Ніколи не планували. І ви зараз займаєтеся прогресіви фальсифікації справи і обвинувачень, зловживаєте своїми владними повноваженнями для того, щоб цих людей фізично та морально покарати, на що ви не маєте жодного права. Ви навпаки права цих людей, їх свободу, їх здоров'я повинні захищати. Ви займаєтеся тим, що з точністю до навпаки. Тому все, що я можу вам сказати, обов'язково цей етер, там собі в діло підшийте, і я вам скажу так. Робіть те, що ви мусите робити. Я свого боку і мої побратими і посестри будуть робити те, що ми мусимо робити. І нам до сраки, хто буде президентом в цій країні. Так зрозуміло? До сраки. Я знаю, що ви зараз метушитеся між своїм начальством і перспективою, що керівництво країни зараз зміниться, і вашого начальства не буде. А чорт його знає того неадеквата Ташбаєва, а якщо прийде Саакашвілі і скаже, давай на Ташбаєва візьмемо на якусь там досить серйозну посаду, бо це бульдог і всіх порве нафіг. Він там устроїть їм 38-го року терор такий, що нікому не снилося. Це так і є. Це так і є. Причому не просто терор, а розумний, спираючись на міжнародне законодавство, спираючись на допомогу з певних кіл політикуму американського. Є кому щось підказати, якщо я навіть не знаю. А я знаю дуже багато. І вам, кого там репаним, буде дуже млосно. Не треба, щоб якась таємна екзек'юта за вами приходила. За вами прийдуть ваші ж власні товариші, з якими ви там сиділи, бухали і обговорювали свої ділішки. Да? При цьому ви оглядаєтесь, щоб щось зайвого не ляпнути. Я ж всю вашу цю мішпуху знаю, як ви... Слухайте, ви мені будете розказувати, в 96-му році в мене по безпреділу забрали мікроавтобус Fiat Ducato. В друзях в мене був положенець, кримінальний авторитет. В Житомирі кримінальний авторитет, цей положенець, це означає, що без 5 хвилин вор в законі. Коли вор в законі покидає зону, він за себе залишає положенця. З положенцем мені дуже повезло, це була дуже порядна людина, до речі. Дуже порядна людина честі. Валерій Осипенко його звали. Він відкликнувся на те, що моя мама, коли мене прижали бандити деякі, по безпреділу, просто прийшли з ножем, тикали ножем мені в ребра і вимагали, щоб я на них віддав там свій бізнес маленький. Він відкликнувся на це, втрутився, і ці бандити забули до мене дорогу і взагалі бігали там, вибачались потім переді мною. Так от, коли мене митниця по безпреділу забрала мікроавтобус, а як це робилося? А вони ставили на свою площадку і казали, нам треба додаткові якісь там експертизи провести. А закон України казав про те, про що багато громадян тоді не знало, і зараз, може, не знають, може, щось змінилося. Закон України казав про те, що якщо за 10 днів ти не подав апеляцію на те, що митниця вилучила в тебе транспортний засіб, цей транспортний засіб автоматично переходить на баланс митниці. І я не знав цього, і я не подав. І мені сказали, прийди через 2 тижні. Розвод. Як вам подобається розвод
державний розвод. Я приходжу через два тижні, а зі мною навіть ця людина не розмовляє, цей інспектор чи хто він там. А його немає, я до інших, всі морозяться, що відбувається? Я потім там ще кудись, а мені кажуть, хлопець, це вже не твій мінівен, все. Це мікроавтобус, за який ти віддав 7 тисяч дойчмарок, вже належить митниці житомирській. Я кажу, як це так? Це... Що я зробив не так? А ти не подав 10 днів якусь там апеляцію. І тепер все, це належить їм, на балансі у них, все. Я наняв, я пам'ятаю, якогось адвоката, і, коротше, пішла там коса на камінь. І вони тоді бачать, що той адвокат може щось там якось відбити, і вони тоді складають взагалі якусь акт, що це контрабанда. А контрабандою займається СБУ. І вони цей бус передають вже в СБУ. І він вже в СБУ на подвір'ї стоїть. Житомирська управа СБУ. Ну що робити? Ну бачите, ніяк питання не вирішується. Йду я до свого положенця, свого доброго наставника, свого вчителя і свого захисника. Бо інших в мене не було. Міг захищатися десь руками, зубами, ногтями. Но цього не завжди було достатньо. В 95-му році, наприклад. Я йду до нього. Він каже, нема проблем, заїдь до мене через два дні, поїдемо в Київ, там до речі, якийсь донецький, щось намагаються у київських віджати, побудеш зі мною, да, мені треба люди, там трошки, щоб тілохранителі були, ти нормально їздиш за кермом, поїдемо. Я кажу, нема проблем. І він через два дні каже, значить так, дивись, ось тобі адреса, під'їдеш туди, там гаражі, позвониш по такому телефону, до тебе вийде підполковник СБУ, в нього москвич, цей москвич, там хтось заїхав в жопу, щось таке, і скрився, вони не можуть знайти, і в нього пом'ята машина. Ну, ти можеш зробити? Я кажу, нема проблем. Він каже, зробиш, і твої питання будуть вирішені. Все, я приїхав на ті гаражі. Позвонив. Підполковник СБУ до мене вийшов. Звичайна людина, нормальна. Розказав, що сталося, що хтось, коли машина була запаркована, хтось заїхав і не було ні камер, нічого. Ну, коротше, не зрозуміло, з кого що зняти, і от така машина. Я кажу, як там його, Віктор Петрович, як його звали, кажу, нема проблем, дайте мені 2-3 дні. Він каже, і все, я беру цю машину, везу до кращого в Житомирі, не пам'ятаю прізвище, ну це був кращий у нас по баді, бадімен, який вирівнював, виріхтовував, фарбував таке, ну, у людини золоті руки. Я все це до нього відвожу, кажу, це пріоритет, все в сторону відставив. Ну, чому такий командний тон? Тому що на той момент я вже відсидів в'язниці, в мене вже була репутація, жив я тоді поблатним законом, шановні прокурори та слідчі. Репутацію свою ніколи не заплюмував, і всі малолітки, яких піднімали на взросляк, всі просилися до мене, мою так звану сім'ю на тюрмі, тому що знали мене за те, що в мене самі справедливі порядки. No. Я йому кажу, Фірсо звали цього, ну, покращик. Ім'я не пам'ятаю, прізвище було Фірсо. Я йому кажу, все відставляєш, це пріоритет, це треба зробити за дві доби. Зробиш? Він подивився на цього москвича, каже, зроблю. Кажу, зроби так, зроби, кажу, так, щоб було як новий з конвейера. Тобто, накладуєш там всі герметики в багажнику, все робиш так, щоб людина не могла відрізнити від нового. Поняв, все. Скільки грошей? Стільки дав грошей. Все. Поїхав з Валерою Осіпенко в Київ, подивився там на ці, як там люди стоять, на яких вони машини їздять, що вони там, які питання вирішують. Це був період 96-го року, весна, літо. Це був період, коли починали мусори, тобто СБУшники та МВС, поступово у бандитів, якби знаходити з ними змову і під себе прибирати все в країні. Бізнеси, все, де тільки гроші йдуть, це все люди, користуючись своїми владними повноваженнями, почали це вже під себе підгрібати. От. І сталася діф'юзія, да, бандитів і правоохоронців. Програші, звісно, пересічні громадяни. От, і я в Києві поїхав, подивився там трошки, побачив там розборки, хтось з Донецьку приїхав, йому переламали пальці, бо він там увірвався в якесь кафе, почав по стелі стріляти, там по стіні, то його піймали, поїхали в ліс на пікнік, це так називалося тоді, відвезли його на пікнік, я бачив, як він цілував черевики,
цих хлопців. Ну, яма викопана, запах свіжої землі, він дуже, так, я помітив, ну, діє психологічно дуже, як позитивно. Він почав плакати, там соплі, цілував черевики. Коротше, йому перебили пальці, щоб він більш ніколи не натискав ніякі спускові гачки будь-якої зброї, і відпустили. Це був з Донецька. Такий гонець з Донецька приїхав, там порядки свої встановлювати. Київські це з цим порилися. Поїхали ми назад. Я був в шоці, що на цьому кримінальному сходняку шлагбаум відкривав сержант міліції, віддавав честь. От сидить положенець біля мене, да, в машині, а він йому, цьому кримінальному авторитету, честь віддає. Отак от. Отак от було, це на моїх очах все було. Приїхали в Житомир, Фірсов закінчив покраску повністю, все зробив, щось там переварив, підрихтував, це москвич стоїть новенький. Новенький, покрасив всю машину, все розбирав, все знімав, все ставив на місце, там ціла бригада йому допомагала, все зробив, як треба. Я нормальні гроші йому платив за це. Я привожу цей москвич до Олега Валерійовича, чи як його там звали. Він ходить, він не вірить. Він поліз перевіряти номер кузова, він не повірив, що це його машина. Він, ну, в його голові не мало, як з цієї машини можна... Він думав, він мене 10 разів перепитав: Рустам, ти впевнений, вона не крадена? Я кажу, це ваша машина, кажу, все нормально, забирайте. Він все, все. Що сталося далі? Далі, через 2 дні, я приїхав в управу СБУ України, Житомирської області, і під мою диктовку лейтенант СБУ сидів і писав всі документи, які мені були потрібні. І в той же день, після того, як він написав всі документи, він віддав мені ключі. Мінівен стояв запаркований на внутрішньому подвір'ї управи СБУ Житомирської області. Я сів, завів і поїхав. І показав отаке житомирській митниці. Ось що таке СБУ зразку 1996 року. Тому сьогодні, 2019 рік, можете піднімати зараз ці матеріали, з'ясовувати, хто був цим підполковником, хто був цим лейтенантом. Мені це все до спини. Ну які ви корумповані, зрадливі і брехливі щури, я знаю з 96-го року. Просто у вас інтелектуальний рівень був трошки вищий, ніж в МВС. На сьогодні я маю сумніви навіть відносно цього. Я на сьогодні вірю, що багато поліцейських якось так сталося розумніше за вас. Бо у вас таке вже кугутство репане в цьому СБУ, що я вже, я взагалі не знаю, ви деградували за ці роки. Деградували. І як з вами впоратися? Та в мене цілий набор інструментів, як з вами можна впоратися. І я буду використовувати їх усі для того, щоб СБУ перетворилася в справжню службу безпеки України. А не агентство, яке виконує чиїсь замовлення і, використовуючи свої владні повноваження, фізично знущається над людьми і навіть їх вбиває час від часу. Цього не буде. Кооперації вашої з московітами не буде. Дозволів ваших, хто там з ким торгувати повинен, якийсь ато чи що, всього цього не буде. Я прикладу до цього всі зусилля. Я прекрасно вас знаю. І ви собі не уявляєте ту кількість СБУшників, які деякі колишні, а деякі ще в ваших лавах, які на мене працюють. Вони працюють не на мене, не тому, що я якийсь кримінальний бос, а вони працюють заради ідеї. Ці люди вірять в справжнє СБУ, яке можна побудувати, очистивши його від хламу, який туди поліз за корочками, преференціями, квартирами в Києві. Де пані прокурор прописана у нас? В общазі? Що пані прокурор у нас відпрацьовує? Квартирку в Києві? Бо вона ж, якщо піти заробити і купити трьохкімнатне на Шалуденка, без ремонту так званого вашого цього, $135,000. Я сам там на сраку впав. Відпрацьовуємо? Працюйте. Повторюю. Робіть те, що ви мусите робити. А я буду робити те, що я мушу робити. Бо я за своє життя не чіпляюся. Я можу загинути, в мене воно масло витече з підшипника, і я буду їхати через Оверпас в Пенсільванії, а там падати вниз майже кілометр. І моє життя закінчиться. Я боюся так його закінчити. Бо скажуть, ну Ташбаєв якісь розумні речі казав. Ні. Я хочу, щоб мої речі ще підкріпилися діями. А дії будуть.
пан Вовнюк та інші. Хочете гратися в людей, які Бога за бороду схопили? Ну, грайтеся. Подивимося, куди це зайде. Тому що, якщо ви будете виконувати свої обов'язки, то вся ця процедура виглядала б дещо по-іншому. І ви це прекрасно знаєте. Я вам це пояснювати не повинен. Ви прекрасно знаєте, як вам замовили Українську національну армію. Ви прекрасно знаєте, як вам сказали цього Ташбаєва і цих людей, їх треба щось з ними зробити. Ви прекрасно знаєте, що ніякі ми не агенти Кремля. Ви все прекрасно знаєте. Ви прекрасно усвідомлюєте те, що ви робите. І Юра Заболотній, і Олег Сидоров, так, вони зараз помучаються. Я багато про це не кажу, бо мені нема що сказати. Я сам там був, я знаю, як це важко і тяжко. Но вони сидять там, знаючи, що є товариші, які, якщо вони навіть це простять і забудять, я вам поясню, якщо Сидоров і Заболотній за своєю добротою людською вам простять та забудять, Ташбаєв — це таке падло, в нього гени там незрозумілі. В нього це узбецька кров, це піздец. Бля, це падло пам'ятає 20-25 років. Це падло повертається через 25 років і карає тих, хто його образив 25 років назад. Уявляєте? Отаке я падло. Ви собі просто не уявляєте, на чию стежку ви вийшли. От і все. Ви це погрозами називаєте? Та нікому я нічого не погрожую. Вибір же за вами. За вами ж вибір. Ви ж можете зараз все показати, оголосити. Ще ж не пізно сказати: так, на мене натиснули, так, мене змусили, так, мені пропонували винагороду за це. І показати, що це все фальсифікація. Показати, що ніяких гранатометів у членів нашої організації ніколи не було. Показати, що ви там якийсь взагалі лівих людей десь там щось привезли, нафотографували і пришили це до справи. Показати, що з білою балаклавою купа офіційних заяв в Фейсбуці. Ви ж з Фейсбуку черпаєте всі матеріали, у вас же нема нічого. Ви черпаєте все з соціальних мереж, де ми, до речі, все, що ми публікуємо, ми правил цієї мережі та міжнародних законів і законів Сполучених Штатів Америки, в юрисдикції котрих ці мережі знаходяться, не порушуємо. Вибір за вами. Ну, якщо ви вибрали Кугуцьке «Всрамся, не піддамся», то я не буду вам розказувати, чим закінчується така діяльність Кугута. Вона закінчується лише легендою, байкою, яку потім дітям розказують. Який був впертий Кугут і що з ним за це сталося. От і все. Ідіть, читайте дитячі казки, шукайте там матеріали, підшивайте сторінки дитячої літератури до справи. Може, це вам допоможе. Но Ташбаєв не забудеть, не заспокоїться. Особисто. Хто б вас не простив? Я знаю українську ментальність. Поговорили, поплакали, розійшлись та забули. Тут печалька. Тут українка зустріла узбека і такий душман получився, що ви собі не уявляєте. Буде щось там лялякати, потякати, дурня себе корчити. А свою справу він знає. І ви це знаєте. І прокурорші лячно трошки, да? Їй там ходить бурмило двохметровий заспокоює. Без коментарів. Бо розумної людини працює завжди інстинкт самозбереження. Тільки у дурні він не працює. Ну то таке. Добре, друзі. Так, щось мені тут перекрили трошки дорогу. Я зараз буду намагатися знову потрапити в порт, тому що там вже повинно було все пройти по системі. І будемо зараз тут дядечко від'їде, який прямо в мене став перед переднім бампером і трошки заблокував. Такі от справи, да. Бо всі ці балачки, коли вони не підкріплені ніякими справами, ви сам розумієте, що вони залишаються тільки балачками.
бідне СБУ. Я ще ж не тільки військове мистецтво знаю, я ще механічний та електронний інженер. Я так люблю всякі гаджети і всякі оці новітні різні засоби, яких в ваших буклетах і на ваших цих всіх розборках. Ви навіть не знаєте нічого. Ви ж звикли, да, там якусь стандартні ці діла обговорювати. Ну-ну. Я думаю, що у вас буде нагода підтягувати свій технічний рівень трошки. Не зараз, трошки згодом. Трошки згодом. Так, куди б це їхати? Щось вже черга якась. Трошки згодом. Я почекаю, коли все заспокоїться. Перетрубації відбудуться в уряді українському, в керівництві правоохоронних органів, в СБУ. Який зараз у вас клан там рулить? Ви ж на клани поділені, правильно? Хто там зараз? Грицак – це який клан? Ну ви знаєте, що я вам буду, да? Одне і те ж казати. Зараз інший клан прийде до керівництва. Знову сфери свої переділити, да? Хто там, де, на чому пасеться, да? Хто яку лужайку, да, травку пощіпує. От коли це все відбудеться і ви заспокоїтесь, на підвищення підете, хто там, да, відпрацював, хто квартирку отримає. От тоді я вам про себе і про свої гени нагадаю. Ми будемо мати з вами приємні бесіди, де я вам буду розказувати про свій генетичний код. А ви будете, я думаю, уважно слухати. Я впевнений в тому, що увага буде 100%. Буде так. Несіть це в лінгвістичну експертизу і розказуйте, як при виконанні службових обов'язків вас хтось залякне. Ніхто вас не залякає. Будемо з вами бесіди проводити, будете розказувати, як ви виконували свій службовий обов'язок, ну а що робити? Ну це буде, ви ж розумієте, в плані реформ країни, да? Країну ж треба міняти на краще. Ви що думаєте, вас це не стосується? Ви що думаєте, ви там чесно виконуєте свій обов'язок, а всі інші підараси, да? А ви чесні такі. Ви ж продемонстрували, як ви виконуєте обов'язок. І це я вам дуже рекомендую, пан, як там, це, як його, бляха-муха, ці, там, Півень цей, хто там ще. Я вам дуже рекомендую, і пані прокурорші, свою агресію в залі суда трошки прикрутити, бо це ваші харасін саспект, це ваші обов'язки не входить. Це, до речі, порушення. Ваших обов'язків, це ви людину залякуєте. Карпенець, так. Да. Шановний цей футбольний м'ячик Карпенець, цей карлік з пузом, який 200 метрів пробіжить і інфаркт його хватить. Я рекомендую тобі, вам, на ви це може багато честі, я тобі та іншим твоїм оцім друзям, що ви там йобичі свої відвертаєте від об'єктивів, я вам дуже рекомендую підозрюваних по справі не залякувати і психологічно в залі суду на них не тиснути і дітей їх не згадувати. Бо Ташбаєв неадекватний, він може не зрозуміти, коли ви починаєте дітей та жінок згадувати, сім'ї. Отак живіть і чекайте нашої співбесіди. Я люблю з людиною, ну, не монологами з екрану, да, з Америки, а я люблю віч на віч розмовляти. Я люблю дивитися, як шкіра людини, да, чи вона залишається суха, чи вона починає потіти, там щось починає текти. Я насолоджуюсь цими моментами. Хто не знає, я в психології теж трошки розбираюся. Півтора року професійної гри в покер – це, до речі, щось. Сильно воно рівню слідчого СБУ не уступає.
Мене вже попереджують, мабуть, щоб я багато не говорив. Тобто це верхушка айсбергу, уявіть собі, да? Це 7% того, що я хочу сказати. Ну я скажу при зустрічі особисті, обов'язково. Для мене ж нема. Для мене ж нема ні кордонів, ні заборон. Я ж їбанутий, мені ж це нічого не зупиняє. У мене 13 нелегальних перетинань кордону між Польщею і Німеччиною, ще коли Шенгену не було. І будемо розмовляти, і будете ви мені розказувати, як ви виконуєте свої обов'язки. Ти бачиш, як ми вже себе відчуваємо там, ну, що все, Бога за бороду, да, квартирки в Києві, начальство, ага. Треба буде спускатися назад на землю, я думаю, в реальність. Кугутю репана, ти бачиш? Що ви ніяк ФБР не можете залучити, а? Я ж вам запропонував. У вас же все будується на руці Кремля. А що ви ФБР не залучаєте? Що відбувається? Це ж контррозвідка американська, якщо ви не знаєте, да? Агент Кремля зараз в'їжджає в стратегічний об'єкт. Яким чином ви до ФБР не звертаєтеся, да? Бо ФБР треба буде надати матеріали і докази, які ви повинні були до цього часу зібрати, моєї співпраці з Кремлем. А всі ваші матеріали і докази – це Вася Грицак щось там пизданув, як бульки пустив воду, да? Перднув там в лужу. І всі ваші докази, кугутьо репане. І ви що думаєте? Ділові? За Альфа СБУ сховаєтесь? Так в мене теж є люди з Альфа СБУ. Ну-ну. Ох, я буду сміятися. Ми потерпимо зараз. Потерпимо, почекаємо. Подивимося на вашу поведінку. Далі, в залі суда, що ви там будете, як ви людей виганяти будете, як ви ці суди закривати будете, ви що думаєте, це допоможе комусь? Ви сраку рвете за те, що вас не захистить і вам не допоможе. Бо ти бачиш, які вже Бога за бороду вони схопили. Нормальні, чесні люди праці, будучи від цих підарасів терпіти щось. Бо ці підараси вирішили ніколи в житті не працювати. Пішли на юрфаки, пішли в свої, блядь, ці академії МВС, аби не працювати. А ви, люди, заробіть ще гроші, щоб їх утримувати, і вони ще будуть приходити до вас додому і вчиняти безпреділ. Ага. Ну-ну. Подивимося, чим це закінчиться. Виблядки. Супермена, ти бачиш? Супермена. Yes, I do. Just me. Peter is a Peter, 995-716. Russell. Yes, ma'am. I'm going to pick up some excavator. I don't need it, man. The excavator? Baltimore PGC.
MSO number. Russell, yeah, RUSSEL. Yep. Mm-hmm. Okay. 9807. Okay. I will. Thank you very much. Bye. Не агент ФСБ, ти бачиш? Грицак, що будемо робити? Вася Грицак, що будемо робити? Мене пускають в стратегічний об'єкт, куди агентів ФСБ не пускають. На чому будемо будувати кейс кримінальний? На чому будемо будувати звинувачення? Підарасня Кугуцька. Нічого, Вася, ти теж далеко не втечеш. Вася Грицак, ти наколядував там? На готельний комплекс вже наколядував на посаді голови СБУ? Ти ж теж далеко не втечеш. Ти стільки намутив, ти знаєш, скільки ти намутив, да? Що там тебе пожиттєве, це мінімум. Вася Грицак, ти знаєш, що в тебе як мінімум пожиттєве по американським законам? А ми саме американські закони запровадимо, а не цю туфту, яку ви там придумали. Куди ти будеш тікати? Мені цікаво. Москва тебе прийме? Як це так? Ти ж боровся з агентами Кремля все своє життя. А побіжиш куди? В Москву? Виблядки російські. Повдягали вишиванки, блядь, і вийобується, блядь. Думаю, що це вічно буде, блядь. Morning! Yeah, finally, the god is clear out. She told me right on the first traffic light. Do you know where I'm going? I'm like so clueless every time I come here. That's all I can do for you. The map? But what's the point of having a map if you don't know where you're going, man? I don't know. Okay. She said right on the first traffic light and then next traffic light. And next traffic light where usually? You're not sure? Okay, I see. What you gonna do? Yeah. You see that screening area? Screen area, yes. Yeah, you wanna pull right up there to that guard booth. Oh, you want me right into the guard booth, yeah, right? Yeah. Okay. They gonna check the truck and everything. Okay. If I got weapons with me, I have to surrender, right? Yeah. Okay. Your face changing. Don't worry about it. Yeah, because the police right there. That's I will. Okay. Так. Зброю треба зараз буде здати всю. Зараз будуть мене повністю перевіряти, щоб я нічого сюди не завіз. Це так званий рендом чек. Вони іноді... Давай, дідуля, вали. Go. Вони іноді, як їм заманеться, висмикують якийсь транспортний засіб, і там стоїть рентгенівська машина, і повністю все це просвічується, все це перевіряється. У мене є дві одиниці зброї, які я зараз повинен задекларувати і здати.
He told me put into pull into the shack. I am okay, so miscommunication. Hold on. Один сказав заїхати, другий каже, він тобі цього не казав. Поменше агента Кремля себе було треба ставити. А я що, себе щось ставив? 18 років мене не було в Україні. Приїжджаю в Сполучені Штати і дізнаюсь, що я агент Кремля. Оказується, я не знав. Мені відкрили очі і підняли мене з колін. Бо у кугутів репаних, в яких мозок атрофірований і не працює, якщо вони щось не розуміють, в них є лише одне пояснення. У розумних людей є багато-багато версій, так? Чому щось відбувається так чи ні. Чому людина, яка щось там бігла по Конгресу американському, вибивала допомогу Україні, приїжджає в Україну, проводить там місяць, а потім їде назад в Америку, і в Америці пише, що якщо нічого не зміниться, він виходить на одиночну акцію протесту. У кугутів репаних одне пояснення – агент Кремля. А як же по-інакше може бути? А інакше ніяк не може бути, бо у нас святий уряд, свята країна, все святе у нас, все у нас непохитне і класне. А це якийсь неадекват? Ну або дурний зовсім сумасшедший. Ну теж важко назвати сумасшедшим людину, який дозволяють там, я не знаю, 50 тонн пересувати через всю Америку. Знаєте, ну якось вже ну, зовсім незручно, як це сумасшедшому таке довірили, да? О, то тоді інше пояснення є. Це все Москва, це все Кремль. Да? А потім починаєш дивитися, а хто там з Кремлем засос, да? Саме ті, які всіх інших називають агентами Кремля. Так, праворуч. Потім я думаю так, що ліворуч, бо океан з цієї сторони. Явно я не повинен їхати в протилежну сторону. Туди поїду, а там вже щось кажуть. Мене шманають, да. Мене шманають, тому що в них там якесь непорозуміння. Бо той сказав таке, а цей сказав зовсім інше. Мені здається, що мені тут ще треба ще один документ. Я його, до речі, щось не бачу. Мені здається, я можу плутати щось. Перевірю емейл, але я не бачу нічого більше.
більш нічого не бачить. Думаю, що мені на докі треба буде ще один додатковий документ, але я не впевнений. Ну, подивимося. Так, я думаю, що тут праворуч, і там перший ліворуч, і там якийсь термінал у нас, де вся нова сільськогосподарська техніка стоїть. Я вже бачу, на John Deere, все зелене. Пташки співають. You want me to sit in the truck? Yeah. Okay. Pull off. No, I said you about to pull off. Go ahead. And I'm good to go. Зараз усі ці регалії повтягаю. Що не забути, бо потім не повернешся сюди. Так, good to go. Ніяких, от ніяк не можна витягнути на агента ФСБ. Ну, як не старайся. Вася Грицак, якщо я не агент ФСБ, то хто я? Ви що, не бачите? В мене вже identity crisis. Я вже не знаю, хто я. Так, там проїхало, вони, я нічого не бачу. Тут в мене абсолютно... Їм тут дзеркало треба повісити, було панорамне. Вони цього не зробили. Я абсолютно не бачу. Якщо там хтось їде. Вася Грицак, якщо я не агент ФСБ, то як пояснити тоді? Ну, інтелектуальний ж рівень повинен бути якийсь. Якщо людина от не працює на Крим, то як пояснити його поведінку? Якесь скликання конгресів? Ні, подвійний агент – це одно агент. Друзі, ну, не демонструйте неграмотність. Подвійний агент – це все одно агент. Якщо подвійний агент, наприклад, ЦРУ і ФСБ, він все одно агент ФСБ. Просто він ще, як це, по совмістительству ще гроші від ЦРУ отримує. От людина не агент ФСБ, от тоді не зрозуміло, да? Не агент, не кураторів, нічого нема. Яким чином пояснити діяльність цієї людини? Чи може бути прийнято за версію, що цю людину дістав ваш безпреділ? Що цю людину дістала ваша брехня? Що цю людину дістало, що на вбивць в погонах немає управи? Американці не мають юрисдикцію над цим, а українці, ну в них ще не вистачає розуму, щоб створити органи, які будуть контролювати якісь інші органи. От як пояснити поведінку людини, пан Грицак? Бо агента Кремля ми вже почули багато разів. Но бачите, ось події в прямому етері, ну ніяк не підтверджують агента Кремля. Бо агентам Кремля, ну сюди звичайним громадянам США вхід заборонено.
агентом Кремля ви можете собі уявити, да? Зовсім сильно-сильно заборонено, да? Можна так сказати. Так, і от куди я їду? Він сказав на другому ліворуч. Хоча щось воно тут не виглядає, щоб тут було легко повернути. Щось тут не те. Ладно, будемо шукати. Добре, друзі, на цьому дозвольте, да, закінчити мені цю трансляцію. Бо треба тепер розбиратися по роботі. А ще. i8, це ж з Німеччини, мабуть, супер кар. Так, оце схоже, що тут купа ескалаторів. І, мабуть, я все ж таки потрапив куди треба. Так, а де тут? Взагалі потрапити, там забор. Доїхав, так, все, впізнаю, я тут колись вже був, а що це вони так поставали, що навіть нема де стати. Поки мене оце перевіряли по 100 разів, тут вже стільки понаїхало, я так хотів зранку приїхати, щоб оце з ними тут не тупцятися, ну вже нічого не поробиш, а я не поспішаю. Я не поспішаю, бо на маркеті у нас нарешті почалася весна. Мабуть, в Америці почули, що Зеленський йде до влади в Україні. І зараз відбувається відновлення ринку економіки і перевезень. І ціни змінилися, і можна не поспішати. І при цьому достойно заробляти. А з вами пан Василь Грицак. Ми будемо розбиратися із вашими посіпаками. Чому? Тому що я плачу вам зарплату. Вася Грицак, ти на мої гроші втримуєшся. Я плачу податки в Україні. Я плачу тобі, падло, зарплату. Я з тебе спитаю. І такі, як я, ми з тебе спитаємо, тварина, за які гроші, чим там займаєшся?